Психетична онлайн-школа «Промінь світла» розпочинає навчальний рік. Старт 7 жовтня. Учасником школи може стати кожна дитина. 5 класів, 5 катехетів, 5 унікальних навчальних програм. Підготовка до першої сповіді і святого причастя, мандрівки літургійним роком, старим і новим завітом та багато іншого. Для того, аби ваша дитина стала учасником катехетичної онлайн-школи «Промінь світла», заповніть заявку в описі відео до 30 вересня. Навчання відбуватиметься на платформі Zoom. Зростаємо і пізнаємо мудрість Божу разом!